Один український військовий загинув, четверо поранені. Так минула доба на передовій. За словами офіцера прес-центру ООС Руслана Тарасова, проросійські бойовики 13 разів порушили режим припинення вогню. Обстріляли позиції українських військових в районі Авдіївки, Таремчука, Гнутового, Кримського та інших населених пунктів. По оборонцях Авдіївки загарбники здійснили два обстріли з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окупаційні війська з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї обстріляли наші підрозділи біля населеного пункту Шуби, а по захисниках Новоолександрівки вів вогонь ворожий снайпер. За словами Руслана Тарасова, українські захисники відкрили вогонь у відповідь. Втрати противника уточнюються.